Добрий вечір, в ефірі студія «Репортер». Я Віталій Хемій. Говоримо сьогодні про наш регіон, про економічний розвиток нашого регіону. Радий вітати в нашій студії заступника губернатора Одещини Світлану Шталу. Пані Світлана, добрий вечір. Вітаю, Віталій, вітаю телеглядачів. Є декілька важливих питань щодо економічного розвитку, але, по-перше, хотів поставити питання щодо взагалі роботи облдержадміністрації в цей період. Так, каденція одного президента завершилась, другого будемо рахувати, вже розпочалася. Такий період зміни влади, як це відображається на роботі такого органу, як облдержадміністрація? Обласна державна адміністрація, вона повинна працювати, в будь-який час повинні люди отримувати свої адміністративні послуги, в будь-який час повинні здійснюватися функції, які покладені на обласні державні адміністрації, як, наприклад, розподіл інфраструктурної субвенції за рішенням об'єднаних територіальних громад, як, наприклад, дуже багато інших процесів, які є технічними, які потрібно виконувати. І є таке, знаєте, розуміння, в принципі, державної служби в мене особисто про те, що це є відповідальність перед людьми, і це є така особиста позиція про те, що люди тобі довіряють, людям потрібно вирішувати проблеми, які в них там є, існують певний проміжок часу, які звертаються, є проекти, якими ти живеш і якими хочеться довести їх до якогось нормального логічного завершення. Дуже багато ініціатив, які ми спільно з Максимом Степановим починали, це і в сільському господарстві, що стосується кластерного підходу. До речі, у нас виставка «Агро-2019», яка відбувається в Києві. Вчора дуже хвалили Одещину, хвалили наші здобутки, так скажімо, в сфері сільського господарства. Говорили про кластерні моделі, про кластерні підходи, де ми є реально одними із таких локомотивів, інноваторів, тому що це європейська практика, яка вже усталена в країнах розвинутих, і ми тільки до цього рухаємося. У нас вже є на сьогоднішній день два розпорядження голови обласної адміністрації Максима Степанова. В минулому році ми запустили горіхово-медовий кластер, і позаминулому році це кластер Фурмушика-Нова з напрямком переробки лаванди. В цьому році ми також працюємо над новою такою ініціативою, про яку ми почали говорити на початку року. Це органічна продукція, це такий новий напрямок, дуже цікавий напрямок. Сподіваємось, що найближчим часом нам вдасться все це викласти в якісь конкретні заходи і в якісь кроки. Насправді, на сьогоднішній день в сільському господарстві тільки Львівська область, там один кластер Горбогори, який дуже по своєму напрямку схожий на Фурмушику-Нову, але в той же час вони більш повільно рухаються в розвиткові і в якихось нових ініціативах. До речі, ми продовжуємо активно долучати різні напрямки і наповнювати, так скажімо, цей кластер життям і впроваджувати ті чи інші якісь новації. Наприклад, сподіваємось, що наприкінці літа запуститься проєкт спільно з Одеською кіностудією, проєкт короткометражних фільмів про Одещину, про наші здобутки, про нашу красу. І цей проєкт називатиметься «Букет лаванди». Це буде перший такий старт. Зараз працюємо над організаційними питаннями. Якщо ми вже говоримо про кластеризацію, є в нас регіони, мають навіть таку спеціалізацію, як там вирощування там полуниці, там помідорів. Якось вони там собі на півдні Одещини будуть якось об'єднуватися, зусилля об'єднувати, щоб виходити на міжнародні ринки? Це дуже гарне питання, і воно дуже є важливим, тому що на сьогодні фермеру важко сформувати таку товарну партію, з якою він може вийти на зовнішній ринок. Це є питання кооперації, питання їх між собою, цих фермерських господарств, для того, яким чином домовитись, створити юридичну особу, зареєструвати рахунки. Після цього вже далі йдуть процедури, які абсолютно спрямовані на маркетинг цієї продукції, на промоцію, на вихід на будь-які
будь-які ринки. В минулому році, приведу один маленький приклад, як в минулому році ми говорили з усіма роздрібними мережами, які згодились брати в такому одному селі, яке спеціалізується на монопродуктах, продукцію. Так? Це були огірки, їх там було дуже багато, але наші фермери до цього часу, вже рік ми їх мовляємо для того, щоб вони створили юридичну особу, зорієнтувалися, там відстрочення платежів є в роздрібних мережах. І це є дійсно одним з таких важелів, яке дозволяє перейти в легальну форму і виплачувати заробітну плату, наймати працівників, так, і далі сплачувати податки. Тому що наразі у нас ситуація, коли 70% населення по селах, в середньому, я кажу зараз по області, десь близько 70%, вони ніде не працюють, не зареєстровані як платники податків, і в той же час всім потрібна доходна частина, всі хочуть школу, садочок, дорогу, ну, тобто всі речі, які повинні функціонувати, вся інфраструктура. Тут є важливий, дуже цікавий, скажу, якщо ми згадали плодовочівництво, цікавий проєкт канадський, з яким ми розпочали більш плідно співпрацювати, вже є певні зрушення в цьому напрямку. Цей проєкт взагалі на 19 мільйонів канадських доларів. Він передбачає підтримку саме кооперації дрібних фермерів і сільгосппідприємства для того, щоб розширити географію їх продажів, для того, щоб вони збільшили обсяг своєї реалізації. Там є така мета в цього проєкту, вони хочуть збільшити обсяг реалізованої продукції дрібними і середніми фермерами до 35 мільйонів доларів щорічно. Ці, так як плодовочівництво в нас дійсно є дуже таким вузьким напрямком через те, що в нас питання є по меліорації, по зрошенню, так, це території, які знаходяться поруч з водоймами, це є території поблизу Дунаю, Дністра і деякі інші території на півночі. В минулому році у нас є 4 кооперативи, які нам, попри те, що от така важка ситуація, попри те, що нам дуже важко їх вмовляти і показувати перспективи, в нас є 4 кооперативи, які в минулому році об'єдналися. Вони в різних зовсім районах, в них зовсім різна спеціалізація. В той же час ми сподіваємося, що це будуть також успішні проекти. Інші, подивлячись на ці нові об'єднання, вони побачать перспективи і будуть рухатись в цьому ж напрямку. Що стосується огірків, повертаючись до прикладу, який я хотіла навести, ми спільно з канадським проєктом веземо групу з фермерів, які саме займаються цим напрямком, на інші території, це поки що території України, де активно і дуже ефективно саме реалізовується такий напрямок по огіркам і помідорам. Сподіваюся, що фермери з Утконосівки нам також вдасться їх долучити туди, і вони поїдуть, побачать на свої очі, подивляться, що це дає місцевим мешканцям і зможуть це повторити, імплементувати або ще зробити ще краще на Одещині. Щоб земля була родюча і щоб ці водойми, про які ви згадували, теж були на допомогу, а не до шкоди, потрібно також займатися очисними спорудами, і це повинна така бути гармонія. З одного боку, вони повинні працювати, з іншого боку, навколишнє середовище не повинно забруднюватися. Наскільки я знаю, є також проекти облдержадміністрації, які реалізовані, які ще реалізовуються, але, наскільки я розумію, дуже багато коштів треба, щоб функціонували вони і їм. Так, питання очисних споруд, питання питної води, це є питання номер один, і нам потрібно рухатися в напрямку знаходження коштів на ці проекти. Ми робимо проектну кошторисну документацію на будівництво нового водопроводу Ізмаїл-Белград, що повністю забезпечить той регіон питною водою. Також у нас є повністю розроблений механізм і карта по покриттю, по дебетам. Там працювали спеціалісти, вони визначили по наявності
якості питної води, по глибині їх залягання і по технологіям, які на сьогоднішній день дозволяють або доочищувати воду, або додатково дезінфікувати, або використовувати якісь інші сучасні технології для того, щоб забезпечити населення питною водою. Що стосується очисних споруд, бо це є два таких питання, які взаємопов'язані, то на сьогодні в державному бюджеті передбачена субвенція Міністерства екології на підтримання екологічного такого стану і покращення екологічної ситуації. Ми подали 24 квітня, ми подали проекти, які ми змогли спільно з органами місцевого самоврядування відпрацювати повністю всі пакети. Ця субвенція місцевим бюджетам, вона складає 570 мільйонів гривень, це на всю країну. Так, у нас подано проєктів на суму 229 мільйонів. Я не думаю, що всі вони пройдуть, хоча вони дуже всі корисні. Це і каналізація Білгород-Дністровського, це і там стабільне, що забезпечить їм повністю стабільне водопостачання. Це реконструкція в Сараті, що стосується якості питної води, біологічна очистка, дезінфекція. Це інші проєкти, які ми також сподіваємося, що вони дійсно, я б на місці Міністерства екології просила би збільшити цю субвенцію, тому що наразі питання якісної питної води, воно стоїть вже на сьогодні гостро, а через кілька років, якщо цим питанням не займатися системно, це може завдати великої шкоди. Ну, за традицією складається, що Міністерство екології, воно одна з останніх в черзі на отримання якихось там субвенцій, на вибивання, можна сказати так, якихось коштів. Ну, на жаль, так сталося історично, мусимо це визнати. Ще один важливий проєкт, ми на екваторі 2019 року. Підприємці Одещини, як взаємодіють облдержадміністрація, як держава взагалі взаємодіє в цей період політичної нестабільності, називаємо так, поки що. Чи не є підприємці десь на узбіччі процесів, можливо, якісь не отримують консультації, не отримують допомоги, чи все запланує? Я не можу так сказати. У нас весь час відбувається діалог, ми весь час на зв'язку з кимось намагаємось врегульовувати одні питання, у когось там виникають проблеми, тому що це ж, знаєте, як казав Адізес, проблеми – це є наше життя. Так, тільки коли ми вже не будемо жити, у нас не буде проблем. Тобто нам потрібно весь час реагувати на ті ситуації, які складаються. Там, ну, буквально, я не можу сказати, що комусь було відмовлено в консультації, або з кимось немає діалогу, або немає якогось зворотнього зв'язку. Всі структурні підрозділи намагаються так само ефективно працювати, виконувати свою роботу. Тобто є якісь такі проекти, які були там задекларовані там минулого року, вони продовжують там своє життя, не дивлячись там на зміну. У нас зміну. Так, всі проекти, ми, я вважаю, це справою честі тримати ці проекти і робити їх для того, щоб насправді це для жителів, для мешканців Одещини, тому що всі проекти, вони розвиткові, вони спрямовані на розширення ринків збуту, на якісь залучення додаткових джерел інвестицій, на те, щоб покращити тут ситуацію і створити комфортні умови саме для підприємців. І це є одним з найважливіших питань. Ми розпочали нашу розмову з інфраструктурних проєктів для ОТГ. Ви згадали, десь так, декілька секунд, як взагалі відбувається діалог з об'єднаними територіальними громадами? Взагалі є воля, ну не політична, а така розумна воля, що потрібно щось робити, якщо є кошти. Ну дивіться, інфраструктурна субвенція – це кошти державного бюджету, які цільове мають спрямування саме для об'єднаних територіальних громад. Об'єднані територіальні громади на сьогоднішній день перебувають в процесі підготовки документів. Коли ми сьогодні провели селектор і запитали в об'єднаних громад, шановні, вам держава виділяє кошти, ну давайте якось, чому така низька якість підготовки документів і чому така
така низька швидкість, бо вже початок літа ми маємо на сьогодні, в нас ще місяць є для того, щоб здати всі документи в Мінрегіонбуд, це потім рішення Кабінету міністрів, і відповідно, коли ми почнемо будувати, так? Тобто це є процедура, є тривалою, і нам потрібно до кінця року бюджетного завершити бюджетний рік з гарними якісними показниками, для того, щоб у нас повністю були використані всі можливості і всі ресурси для наших же мешканців і для нашої ж інфраструктури. То в нас з 28 тих громад, які подавали документи, у нас лише 8 отримали висновки обласної державної адміністрації. На сьогоднішній день все ще процес триває. Хтось вважає, що він за тиждень встигне і експертизу пройти, і отримати всі необхідні погодження, і навіть проекти дехто не доробив. Вони вважають, що вони за тиждень, за два і дороблять проекти і пороблять експертизи. Ну, у мене це викликає сумніви, тому ми сьогодні говорили про варіанти, про можливий розвиток подій, про те, щоб, можливо, замінити одні більш якісь важкі проекти з точки зору документації на ті, які будуть розумними, які будуть логічними і які зможуть бути зреалізовані в цьому році. Якщо ми говоримо про інфраструктуру, то це дорожня якась тематика? Зовсім різна. Об'єднані територіальні громади, вони вправі витрачати свої кошти на те, що вони вважають за потрібне. Для когось це дороги. Так? Ну, дуже багато. У нас в минулому році 46% це були саме проекти по дорогам. Для когось це вуличне освітлення, для когось це водопроводи або каналізації. Для когось сьогодні почули цікаву таку ідею від Розквітівської громади. Вони планують купити машину, автомобіль, пожежний автомобіль і модернізувати свою станцію пожежної охорони. Думаю, що це також є одним з важливих таких показників. Пожежна безпека – це є дуже важливим на сьогоднішній день. Взагалі, про пожежну безпеку я хотів поставити саме це питання. Сьогодні був в Українському театрі, спілкувався з пані Юлією Півоваровою. Ви знаєте, що таке не досить добре становище Українського театру щодо майбутнього вже в липні заклад може бути зачинений через невеличкі, але порушення і суттєві порушення. Так, робота була проведена, але ще залишається там близько 10 порушень, через які Держслужба з надзвичайних ситуацій, з питань надзвичайних ситуацій може законно зачинити цей заклад. Так ось пані Півоварова дуже дякувала вам, говорила, що ви чи не єдина людина, яка піклується про майбутнє театру. Це я передаю її слова з її дозволу. А взагалі, наскільки серйозна ситуація з Українським театром, це величезний майданчик, більше тисячі глядачів з величезною сценою для всіх заходів, там концерти, вистави. Але ми бачимо перманентний цей ремонт. Це будівництво, яке на моїй пам'яті не закінчується ніколи, як, на жаль, такий печальний атрибут цього театру, а ще й проблеми з протипожежної безпеки. Взагалом, якщо все вирішити, і коштів немає, часу немає, але по кроку якось потрібно рухатися. Який є, можливо, алгоритм вирішення проблем? Питання Українського театру, воно дійсно мені дуже близьке. Я коли вперше, ми познайомилися з Юлією, коли це був її, чи не початок її роботи, я приїхала познайомитися, запитати, що в театрі відбувається, які є проблеми. Ми там дивилися про можливість скоротити видатки після цього, і були переглянуті повністю всі штати, і повністю змінений підхід до відрахування прибутку. Там є по законодавству, що від свого прибутку комунальні установи вони повинні відраховувати до обласного бюджету. Ми змінили цю практику, там змінився відсоток, вони більше коштів змогли акумулювати у себе для своїх потреб, спрямовувати на розвиток. І, відповідно, більше коштів вони змогли залучати після того, як були переглянуті повністю і велика робота тут Юлії Анатоліївни, переглянути повністю вартість цих квитків, наповнення Українського театру виставами,
зараз ви ж чуєте, що наш одеський український театр, він гримить на всю країну через те, що там є і нове дихання, і нові артисти, нові обличчя, і повністю змінений такий підхід до музикантів, тому що це є оркестр, це дуже важливо, і вони грають вже і джазові композиції, там, і дуже цікаві прем'єри відбуваються зараз. І так хочеться підтримати людей, які горять, і які творять, і які живуть своєю роботою, що в минулому році в нас, на жаль, не вийшло з ремонтом цієї стелі, так, яка на сьогоднішній день є в глядацькій залі. Вона дуже після дощу, вона потребує там змін, потребує ремонту. Сподіваюсь, що спільними зусиллями долучаємо, як можемо, спонсорів, долучаємо бізнес, намагаємось зробити так, щоб використати всі можливості не тільки бюджету, а й позабюджетних джерел. Що стосується пожежної безпеки, то тут питання все-таки стоїть по виділенню коштів з обласного бюджету. Виділення коштів з обласного бюджету – це питання до обласної ради. Воно відбувається після сесії обласної ради. Наскільки я знаю, що там не дуже велика сума, що стосується саме пожежних цих заходів безпеки. Там це блискавкозахист, це димовидалення, тобто там деякі такі речі, які просто технічно потрібно врегулювати, ну без коштів це зробити практично неможливо. Очікуємо сесію, сподіваємось дуже, що на тій сесії буде виділена необхідна сума коштів. Я знаю, що була комісія майнова обласної ради, і вони підтримали пропозицію українського театру. Долучення позабюджетних коштів – це законом передбачено, є процедура, яка дозволяє це робити. Не буде там питань там, у перевіряючих структур, а що це, чому це так? Ну, будемо дивитися по процедурі обов'язково, тому що, ну, зараз ви знаєте, дуже багато є таких піклувальних рад, які на сьогоднішній день залучають додатково кошти. Є багато закладів у нас культури, і художній музей, і інші музеї західного, східного мистецтва, які залучають меценатів, залучають спонсорів. Я думаю, що абсолютно ми подивимось з точки зору правильності оформлення цих коштів, але я не бачу в цьому проблеми. Якщо людина хоче, як меценат, хоче допомогти якимсь чином зробити певні речі, я думаю, що це абсолютно і здоровий глузд, і якісь загальнолюдські цінності, вони ж повинні бути обов'язково. Дякую, пані Світлано, за відверту, приємну розмову. Бажаю успіхів вам, вашим колегам, вашій команді в нелегкій, але приємній праці на радість цієї Одещини. Дякую. Дуже дякую. Залишайтеся на телеканалі «Репортер». З вами був Віталій Хемій. Бережіть себе.